Давайте наступне. Тут відразу. Ну, дівчата дуже гарні. Дівчата, блін, гарні. Да. Дуже дівчата гарні. Дуже да. гарні. Ну, за не дівчат... Ти поставив вже, що ти ну, там... Ну, то дівчатам було. А. Настя, я поняв, чи тік-ток теж. Ні, ну, дівчата дуже гарні, але ну, це ну, дитячий прикол трохи. Да, плюс. Ну, так, щоб всі червоні, то воно не заслуговує, щоб всі червоні були. Тільки носки нюхав. Давайте наступне. Це дуже смішне, я бачив це. Скажу кожен раз. Це таке смішне. Ну, воно смішне і сумне. Мені дуже сумно за бабушку, блін. Ну, воно... Ну, воно підпис просто дуже підпис смішний. Підпис дуже смішний, так. Да. Воно, да, типу, да, воно життєво, але смішно. Так, да, да, зелено. Да. Ну що, хто там в кого? Хто? Я не знаю.